Вихованець громадської організації «Спілка інвалідів з дитинства «Передзвін» Юрій Чміль полюбляє займатися рукоділлям. Над цим апельсиновим деревом хлопець працював майже 3 місяці. Приміщення, де майструвати є, однак спеціалізованого обладнання, яке полегшить роботу, немає. У нас є приміщення «Передзвін» мастерні. Там пару картин виробів, пару залишилося, дивани нові, ще привезли вчора нам тренажери. Майструвати писанки, квіткові композиції, вироби з бісеру, малювати та вишивати картини вихованцям «Передзвону» допомагали підліткові клуби міста. Діти виготовили 1,5 сотні робіт, частину з яких продавали самі, а частину віддали громадській організації. Усі ж кошти передадуть для облаштування майстерень для дітей із особливими потребами. 11-річна Дарія з радістю виготовляла браслети та кошики з квітами, аби своєю працею допомогти тим, хто цього потребує. На жаль, у нас є багато дітей, які хворі, які потребують допомоги. І ми вирішили робити різні вироби, дерева, брілочки, аби люди купляли. І ті гроші, які ми заробимо, ми віддамо тим дітям, які потребують допомоги. Минулоріч завдяки ярмарці продажу виручили майже 6 тисяч гривень. За ці кошти у приміщенні колишнього дитячого садочку зробили ремонт. Цьогоріч у планах створення поліграфічної студії, аби мати змогу випускати друковану продукцію. Необхідно закупити і канцелярське приладдя. Нам треба дуже багато таких машин для витиснення паперу, що ми з дітками робимо листівки. Це там їм допоможе те, що діти зможуть самі робити, і воно полегшить їм в роботі. Ці машини різні, дереколи фігурні. Допомагає організації подібних заходів громадській організації «Міська влада». Володимир Хомко сьогодні придбав картину, яку пообіцяв повісити у себе на кухні. Галина Кульчинська – фігурки янголів. Діти і батьки, які входять в громадську організацію інвалідів з дитинства «Передзвін», відчули свою значимість, те, що вони можуть, розумієте? Те, що на них дивляться, те, що речі, які вони роблять своїми руками, потрібні, вони продаються і вони самі на себе збирають певну суму коштів. Загалом на ярмарці продажі «Великодній «Передзвін» представили близько 500 дитячих виробів. І, можливо, зароблених коштів не вистачить на усі потреби громадської організації, однак небайдужість пересічних рівнян зможе наблизити дітей до втілення їх мрії. Катерина Мункач, Ігор Прокопчук. Новини Рівного.